південно-східній провінції Батман представники робітничої партії Курдистану напали на турецьких солдатів. Під час інциденту четверо турецьких солдат загинули, ще п'ятеро отримали поранення. Потерпілих доправили у лікарню. Вибухівку розмістили поблизу дороги у сільській місцевості в районі Герджуш та привели у дію, коли на дорозі проїжджала військова броньована машина. У регіоні сили безпеки почали широкомасштабну операцію із пошуку терористів.